Усіх вітаємо, любі друзі! Сьогодні у випуску обговоримо другий тур УПЛ. Буде дуже гарячо. Підписуйся на канал Football Days та поїхали дивитися відео разом. Розпочнемо з матчу Верес-Шахтар, який закінчився у нічию 1-1. У цьому матчі гірники не були схожі самі на себе. Перший тайм хоч і пройшов за перевагою Шахтаря, але команда Ван Леовена не могла втілити володіння м'ячем в гольовий успіх. Допоки Микола Матвієнко зі скандального штрафного, з якого він пробив не за свистком, не вгасив м'яч у сітку воріт Вереса. Але далі вже Бондаренко підвів Шахтар, прямою ногою в'їхавши у ногу гравця Вереса. У результаті у другому таймі ми побачили зовсім інший, агресивний Верес, який не тільки зумів зрівняти результат у зустрічі, хоч і не без помилки Дмитра Різника, але й мав змогу виграти цей матч. Однак той таки Різник здійснив потім пару сейвів та врятував Шахтар від поразки. Загалом же, підсумовуючи, можна сказати, що Шахтар дуже повільно вкатується у сезон, та гра гірників поки що дуже невиразна, особливо враховуючи суперників Шахтаря – Металіст 2925 та Верес, які є аутсайдерами сезону. Можливо, коли новобранці Шахтаря пройдуть етап адаптації, а також коли до складу повернуться досвідчені Ракицький, Степаненко та Судаков, то Шахтар все ж таки знайде свою гру – та буде більш впевненіше виглядати на футбольному полі. Але поки що до цього дуже далеко. Київське ж «Динамо» знову перемогло. На цей раз у київському дербі футбольний клуб «Ополонь». Динамівці забили дуже багато, але й пропустили достатньо. Причому декілька голів «Ополоні» ще й не зрахували через офсайди. Особливо суперечливим вийшов перший м'яч, де обидва гравці були на одній лінії. Цікаво, що в аналогічній же ситуації у воріт «Ополоні» судді після втручання вару зарахували гол «Динамо». Подвійні стандарти? Ні, не чули. Але по грі «Динамо» все рівно виглядало сильніше за «Оболонь». Підопічні Луческо створювали більше моментів та більше гостроти біля чужих воріт. А коли голкіпер «Оболоні» вже не міг виручати свою команду, то на допомогу втручався каркас воріт суперника «Динамо». Тим не менш, «Оболонь» теж потрібно похвалити за цей матч. Адже вони не боялися грати в сміливий футбол та часто доходили до чужого майданчика суперника. Але трохи не вистачало або ж майстерності, або ж вдачі у завершальній стадії. Загалом же, підсумовуючи матч, можна сказати, що «Динамо» виглядає дуже потужно в атаці після повернення Ярмоленка та Шапаренка, а також впевненості та наснаги Ваната. Але при цьому виглядає дуже жахливо у захисті, де навіть команди рівня Минаю та Оболоні здатні суттєво попсувати нерви динамівцям. Очевидно, що захист потребує суттєвого підсилення, адже в Єврокубках суперники так пробачати не будуть. Третій матч у нашому сьогоднішньому огляді – це поєдинок Дніпра-1 проти Полісся. Багато хто називав цей матч центральним у турі, але як такого видовища у цьому матчі не вийшло. Полісся грало дуже низько в обороні, роблячи ставку на швидкі забігання Бені Макуана. Дніпро-1 же намагався контролювати м'яч та інколи вмикати пресинг на чужій половині поля. Але не завжди команді Кучера це здавалося вдало. Тим не менш, перший тайм був досить рівним, навіть незважаючи на безглузде вилучення Кушніренка у Полісся, коли він небезпечно прямими ногами в'їхав у бланко. Але у другому таймі, завдяки більш кращій фізичній підготовці Дніпра-1, команда Кучера все ж таки переїхала Полісся та забила свій гол. І мала забивати ще. Але Дніпро-1 почав відверто транжирити свої моменти, в той час як Полісся дочекалося свого шанса та після призначення 11-метрового удару забила м'яч у сітку воріт дніпрян. Здавалося, що от вона нічия, але ні. Руслан Бабенко був проти та гасив супердальним пострілом у кут голкіпера Полісся. Цей матч ще раз продемонстрував слабкість Олександра Кучера. Знову є проблема з зламуванням оборони суперника. Знову проблема з якісними замінами. Але знову Кучеру пощастило. Завдяки індивідуальній майстерності гравця, він все ж таки виграв цей матч. Що стосується Полісся, то команда поки що дуже сира для гри проти більш сильніших суперників. Житомирці непогано зіграли у захисті, але в атаці, окрім індивідуальних проходів Макуана та Янакова, команда нічим особливо не запам'яталася. Тому Юрію Калітвінцеву треба працювати і працювати в цьому аспекті над покращенням гри команди. Інакше поборотися за першу п'ятірку – буде дуже важко. Зоря знову програла. На цей раз Кривбасу. Луганці вже не вперше дуже погано входять у новий сезон. Але зараз команда виглядає дуже безнадійно та поки немає впевненості на якісь зміни.
Мандалатовича непогано розпочала матч та навіть забила з пенальті, але потім на полі домінував Кривбас, який повністю перехватив ініціативу і заслужено забив свої м'ячі у ворота Зорі. Зоря ж виглядала настільки небоєздатною, що виникає логічне побоювання за команду перед стартом Єврокубків. Якщо Лалатович щось швидко не змінить, то на нашу команду там чекає відвертий провал. Рух здолав Ворсклу 4-1 та вийшов на друге місце в турнірній таблиці. Львів'яни досить впевнено розгромили команду Скрипника та цілком заслужено перемогли у цьому матчі. Ворскла ж, мабуть, так і не зуміла відійти від провалу у Грузії, та окрім непоганого старту, нічого не показала у цьому поєдинку. Для Руха це вже друга перемога над представником України в Єврокубках. Це є непоганим сигналом на те, що команда у цьому сезоні здатна на щось більше, ніж просто боротьба за виживання. Але для цього потрібна певна стабільність. Тому збігати поперед батька пекло не будемо, та подивимося на Рух у наступних матчах, щоб зробити вже більш глобальний висновок щодо перспектив львів'ян у новому сезоні. Знову перемогла й Олександрія. На цей раз команда Ротеня мінімально здолала Металіст 1925 завдяки голу Шулянського. Олександрійці поки що витискають максимум із своїх можливостей, зважаючи на їх досить обмежений кадровий підбір. 6 очок зі 6 – це той старт, який не очікували від Ротеня, але Руслан Петрович поки йде за переможним графіком. Подивимося, що буде далі. Дебютну перемогу здобув і черкаський Ланзе, який на виїзді розгромив Минай у Закарпатті 3-0. Минай дуже розчарував у цьому матчі, зважаючи на свою яскраву гру проти Динамо у першому турі. А от Ланзе навпаки порадував та показав усім, що дебютанти сезону не будуть хлопчиками для биття у вищій лізі. Ну і в останньому матчі другого туру у нашому випуску Колос здолав одеський Чорноморець з рахунком 2-0, забивши обидва м'ячі наприкінці зустрічі. Причому один із м'ячів забив молодий талановитий вихованець академії клубу Владислав Велетень. У цьому матчі Коло взяв верх перш всього завдяки першій лаві запасних та можливості вплинути на гру за рахунок додавання динамічності та свіжості у своїй грі. У Чорноморця ж поки таких можливостей немає, тому розраховувати на боротьбу за Єврокубки команді Григорчука поки ще рано. Любі друзі, перед вами ще раз результати усіх матчів другого туру УПЛ. Дякуємо, що сьогодні були з нами. Підписуйтесь на канал Football Days, обов'язково ставте лайк цьому відео та зустрінемося з вами вже незабаром. Бережіть себе та Україну!